Pan z Wami. I z Duchem Twoim. Вітаю вас, дорогі брати і сестри, Eucharystію в неділю, День Панський. Святкуючи неділю, навіть приходимо на зустрічу з мертвих повсталим Паном нашим, Ісусом Христом, який запрошує нас на евхаристичну ахвяру. Серед нас щиро вітаємо сім'ю, простих і близьких, дитятка, яке щодня приносить на просту, як це праз дар Божої любові вона сталася дітям Божим. Эту святую мшу будут цelebrировать для интенции парафіянів, своєї інтенції, з нагоди ім'янинів, які були 27 червня. Цю інтенцію щиро дякую за пожадання, подарунок, який так само був. Щиро дякую. На початку питаюся вас, дорогі батьки, яке ім'я вибрали ви для свого дитяти? Чого ви просите у Костюла Божого для Евеліни? Просячи хросту, дорогі батьки, для вашого дитяті, чи усвідомляєте ви, що приймаєте на себе обов'язок виховати його у вірі, щоб заховуючи Божі заповіді, яно любила Бога і ближнього, як нас навчив Ісус Христос? А ви, хростні, чи готові допомагати батькам этого дитяті виконувати їх обов'язок? Евеліна, Костюл Божий приймає тебе з великою радістю. От Його ім'я я позначаю тебе знаком крижа, а після мене этим же знаком Христа Збавця тебе позначать твої батьки і хростні. Просим доброго Бога за наши грехи, как мы годно могли принять и делать святую литургию. Споведаючи Богу всемогутному и вам, братья и сестры, что сгрешил я вельми думкою, словом, ушинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Хай змилуется над нами Бог Всемогутний, и отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишенях Богу. А на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, Дева великой хвалы Твоей. Пане Боже, Владару небесный, Боже Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моління наше, який сядеш праворуч Отца, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищейший, Єсу Христе, з Духом Святим, у хвалі Бога Отця. Амин. Молимся. Боже наш Отче, Ти учинив нас дітьми святла, дякуючи ласце усиновлення. Не допусти, как нас огорнула темра неправедности,
Але дапамажы, каб мы заўсёды жылі ў святле Тваёй правды. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Тобою жыве і владае у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Аминь. Читання першої книги Володарства. У те дні Пан сказав Іллі: «Ілісея, сина Сафата, заберь Магуля, намасти пророком замість себе». Ілля пайшов з гори і знайшов Ілісея, сина Сафата, який орав. 12 пар валу було перед ним. Ён же був при 12-й. Ілля, проходячи мимо, накинув на його свой плащ. И покинул ён валу, и побег за Іллею, и сказал: «Дозволь мне поцеловать отца моего и матери, и я пойду за тобой». Той отказал ему: «Иди и вертайся, возле чего зробив тобі гэта». И вернувся от его, взял пару валов и принес их в ахвяру, и на ярме приготовал мясо, и раздал людям, как съели. Сам же устал и пошел за Іллею, и служил ему. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Ty, Panie, частка спадщини моєї. Ty, Panie, частка спадщини моєї. Заховай мене, Боже, бо на Тебе сподяюся. Сказав я Пану, Ти мой Пан. Пан, частка спадщини моєї, келиха моєго, його глас мой тримає. Ти, Пане, частка спадщини моєї. Благословлю Пана, який дає мені пораду, бо і ночі обличить мені моє серце. Пана я маю завсюди перед очима, як праворуч мені я не похиснуся. Ти, Пане, частка спадщини моєї. Тому радується моє серце і веселиться душа, і тіло моє буде спочивать безпечно, бо не покинеш душі моєї в отхлані, і не даси святому Твоєму бачить тлення. Ти, Пане, частка спадщини моєї. Ти дорогу життя мені покажеш, повноту радості перед Тобою. Вічне щастя праворуч Тебе. Ти, Пане, частка спадщини моєї. Читання першого посланства апостола Павла до Галатов. Браты, в деле свободы Христос вызволил вас. Тому тривайте и не поддавайтесь ярму рабства. Бо вы, браты, покликаны до свободы. Только не використовуйте свободы для пожадливости тела, але у любові служите одно одному. Бо весь закон сповняється у одним наказі. Люби ближнього своего, як самого себе.
Коли ж одного кусаете и з'едаете, то глядите, как не позабивали вы одного. Я кажу, поступайте у духу і жаданню тіла не виконуйте, бо жадання тіла суперечить духу, а дух суперечить тілу, бо они супротивстоять одному, как вы не могли робить того, что хотели. Коли керує вами дух, то вы не под законом. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Алілуя, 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 алілуя. Говори, Пане, послухає слуга Твой, Ти маєш слово вічного життя. Алілуя, алілуя, алілуя. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Łuki. Kiedy nabliżali się dni uzniesienia Jezusa, on twardo wyruszył z Jeruzalemu i posłał posłańców przed sobą. Пойшовши, яны увайшли в самаранскую вёску, каб падрыхтаваць яму побыт. Але там не прынялі яго, бо ён накіроўваўся ў Ерусалем. Калі вучні Якуб і Ян убачылі гэта, сказалі: «Пане, хочаш, мы скажам, каб агонь сышоў з неба і знішчыў іх». Але ён, павярнуўшыся да іх, забараніў ім. І пайшлі ў іншую вёску. Калі яны былі ў дарозе, хтосьці сказаў яму: «Я пайду за табою». Куди б ти не йшов? Єсус сказав йому: ліси мають нори, і птушки небесні гнізди, а син чоловічий не має де схилить голову. А другому сказав: іди за мною. Той відказав: Пане, дозволь мені спочатку пойти і поховати отця моєго. Але Єсус сказав йому: покинь мертвим ховати своїх мертвих, а ти йди, обвящай владарство Боже. Якщо інший сказав: я пойду за тобою, Пане, але спочатку дозволь мені розвітатися з хатніми моїми. Єсус же сказав йому: не може хто поклав руку свою на плуг і озирається назад, не надається до владарства Божого. Это слово Пана. Говори, Panie, bo słuchaj słucha Twój. Ty masz słowy wiecznego życia. Drogie braty i siostry, wysłuchali słowa Boże, słowa wiecznego życia. Dzisiaj w pierwszym czytanie, które dajemy w Kościołu, na 13. zwyczajną niedzielę, z pierwszej kniги Władactwa, my czujemy poklikanie proroka Jelisieja. Bóg daje zadanie Ilii, daje misję, aby той пошел и намастил, покликал пророка. Когда покликание отбывается, мне это произойдет жест, накинул на его свой плащ. Это означало: передаю тебе эту его миссию, кричу тебе. И он покинул богов, покинул ту роль, на якой працевал, и побег, и пошел за Іллею. І дай йому дозволю jeszcze пойти розвітатися з матір'ю і ojcом. Жодної іншої ситуації, інше слово скаже Єсус у Євангелії. Покликання пророка Єлисея, який відказує на його і йде. У книгі, у посланні свого апостола Павла до Галатів, у другому читанні, ми чуємо, як Павел звертається до Галатів, для яких
вельми важное питание было питание свободы. И Навита пишет, для свободы Христос вас вызволил, дал вам свободу. Не подпорядковывайтесь ярму неволи, то есть духовной неволи греху. Вы покликаны до свободы, каже. Не тільки до Галатів звертається так само до кожного з нас. Не використовуйте свободу для пожадливости тіла, але для любові одно и службы одно одному. Припоминая им их деяния, когда что кусаете один одного, съедаете, видите, как не позабивались. Разное называя их деяния, их чины. Поступайте в духу и жадания у тела не виконуйте. Пише правду боротьбу, яка близька кожному з нас, думаю. Боротьбу, яку ми ведемо щодня об святость. Боротьбу, яку ведемо поміж правди, той слабостю тіла і тим, що від Бога, тим, що від Духа. Свобода, яка повинна нас вести до добра и любови, и не может быть оторвана от правды и любови. И в сегодняшнем Евангелии с поводле Луки, урывок 9 раздела, Иисус с учнями находится в дороге, когда наближались дни вознесения Иисуса. Не так давно мы святковали небовшестие. Вознесение Иисус, это была кульминация его побыту тут на земле, у него шесть хвала. Але это когда наближались эти дни исполнения, збавления, Иисус твердо вырашил идти в Иерусалим. Это слова вельми такие значные и важные. Чему? Потому что Иисус ведает, что чекає его в Иерусалиме. Коли мы ведаем, что нас чекає некая тяжкость, некая тяжкая размова, может чекає нас операция некая, может нечто неприємне має здаритися, как бы хочем это откласти. Может часом не спим уночі, не хочем, как это было. Иисус, как человек по-людски, напевно, так само переживав уже таку і болість, і молився, пам'ятаємо, Боже, коли це можливо, нехай обміняє келих мені. І ведаючи, що то, що його чекає, твердо вирішив йти в Єрусалим. Це рішення, воно болюче, драматичне, але це рішення Єсуса, ця постанова, вона рішуча і кончатковая. Тем самым Сын Божий показывает нам, что шлях до унебовшестя, и Он ведет нас в этапы терпения, крыжа, смерти, у воскресения и унебовшестя, и хвала. И учить нас, как мы виновито так само приняли эту ментальность, приняли эту правду, что когда наш наставник и Пан Избавитель пошел таким шляхом, то и мы этим шляхом до хвалы и до святости идем. Твердо вырашил идти в Иерусалим. И после этого решения, после того, как, можно сказать, сломал щиты чакання, что относно его мили люди, чакали владара и вызвали из неволи римской, а он то и несе свободу духа, посылая посланцов перед собой, как они подрыхтовали место, посылая в самаранскую вёску. Самаране не приняли его, бо он накіровувався в Єрусалим. Чому? Тому що в этом часі накіровувалися в Єрусалим побожні жиди. А жиди і самаране жили у ворожості. І тому не приймають його. Але Ісус посилає туди своїх учнів, щоб вони туди пішли, даючи тим самим шанс усім прийняти слово життя Євангелія, не відкидають його. В учні їх реакція: Пане, скажи, а ми спустимо огонь, як їх знищив. Але Ісус поворачується до їх
zabraniaje i idzie w inszą wioskę. Tym samym każe, nie można ewangelizować nieewangelicznym sposobem. Idzie w inszą wioskę, zachodzić u drodze. I kiedy będziemy znachodzić u drodze, te trzy przykłady paklikania na patrzą. Pierwsze, ja pójdę za tobą, kudy ty nie pójdziesz. Człowiek, jaki gotowy iść za Jezusem, ale Jezus popełnia. I mówić pro następstwo, każe, lisy nory mają, ptuszki gniazdy, a Syn Człowieczy nie mają gdzie schylić głowy. To znaczy, że kiedy pójdziesz za mną, to powinien liczyć za tym, co trzeba pokinąć tę swoją narę, pokinąć swoje gniazdo. To zabezpieczenie, jakie masz, to będą się oddać mnie, postawić Boga na pierwsze miejsce. Liczy się z tym. Że to jest człowiek przywiązany, trzeba to pokinąć, być gotowym to pokinąć. Drugie paklikanie, Jezus sam zwraca się, idź za mną, tak jak zwracał się do apostołów. Idź za mną. To jest kazuje, Panie, dozwól mi z początku pójść i pochować Ojca. Zwracaється do Jezusa słowem Panie, Gospod, Kyrios, wyznaючи jakby, że tak, Bóg, pierwszy, ale jednoczasowo dozwól mnie z początku zrobić nešto ważniejsze. Jednak nie ty ważniejszy. Ty nie już nešto, że teraz trzeba pójść i pochować Ojca. Może tak samo liczył na spadek, na spadczym, baćka pamiął, to spadczym mógł odkrywać. Ale Jezus każe, покинь мертвым chować swoich mертwych. Mертwy człowiek, mертwy duchowna tak samo. Tak jak średnio my każemy, właśnie środna w rachu, człowiek duchowna pomieraje. Co my wtedy to mертwy duchowna to był той, kto stawił jeszcze wyżej za Pana Boga. To mogło być i predpisanie zakona, niekie odnosiły, nawet dobre odnosiły, ale kiedy byli wyżej za Pana Boga, wtedy prowadzili do śmierci duchownej. Mертwy. Покинь мертвым, а ты иди обвящай володарство Божие. Володарство Божие, które tak samo skierowane do Twojego Ojca. Idzie obwieszaj, nie może być niczego ważniejszego dla Ciebie. I trzecie, paklikanie. Ja pójdę za Tobою, Panie, jak z początku dozwól mnie rozwitać z chatnimi moimi. I znowu, niby gotowność, ale gdzieś tam głęboka jeszcze rozwitać. Jezus już nie dozwala, tak jak Illa dozwolił Jelisieju tam rozwitać. Ale Jezus mówi, nie może kto pokołał ruku swoją na pług, озирается назад. Не надается до богатства Божьего. Каже, не озирай się назад. Покинь это. Nie nadający do Bożego bogactwa. Kto pracował na radzi może, to wie, jak ważna, co prawda, to pierwsza barazna. Żeby ona była równa. Żeby ona była równa, to trzeba mieć argumentu przed sobą i iść odważnie. Nie zatrzymywać się, nie ozierać się, bo można ozierać się, kiwać się, bo to już będzie krzywoje i przepole, potem będzie takie. Mają momentu przed sobą i odważnie idzie. Da Bożego Łodarstwa do światości. Wiecie, braty i siostry, Jezus twardo wyruszył, Jego słowo było twarde jak kamień. Jego postanowa była twarda jak kamień. Co my nam potrzeba w naszej drodze za Jezusem, jaki średnio zwracają do nas, idź za mną. Takiej już raszuczości, takich kończatkowych postanow, twardych postanow, jakie będą dawać nam wyraźne i odkazne iść za Jezusa. Dawajmy nasze życie, jakim jest Boże Władawstwo. Temu prosimy, nie spodziewajcie się na swoje siły, swoje tylko mądrość. Prosimy Jezusa, aby On nam o tym dopomógł. Tak Jezu, kiedy Ty nas kliczasz, podary nas swoimi łaskami. Podary nas łaską wierności naszemu paklikaniu chrześcijańskiemu, paklikaniu służącemu, przemiejnemu, światarskiemu, monaskiemu. Tomu paklikaniu, jako Ty nas zapraszajesz.
покликані Паном, просимо всемогутного Бога бути милосердним для этого дитяті, якое прийме ласку хрост, для його батьків хросних і усіх охрещених. Молимся за Пана, как это дитя праз хрост стало его усыновленным детем и было ему милым. Тебе прощим. Молимся за Пана, как подроженное з води Духа Святого назавжди жило в этом Духу и было для людей прикладом нового життя. Тебе прощим. Молимся за Пана, как оно могло переодолеть подступы злого Духа и греховные спокусы. Тебе прощим. Молимся за Пана, как оно любило Бога всем сердцем, всей душою, всем разумом, из усіх сил своих, а ближнего своего як себе самого. Тебе прощим. Молимся за Пана, как мы тут присутные давали этому дитяти свідчення своей веры. Тебе прощим. Молимся за Пана, как у житті кожного християнина завсюди і всюди був бачний знак крижа, прийнятий у святим хресті. Тебе прощим. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас. Святий Яне Хрестителю, святий Юзефе, святые Петра и Пауля, усе святые Божие, всемогутный вечный Боже, Ты во славу свет Своего Сына, как Он отхилил от нас моц станы духа неправедности, а человека, вызволенного с темы, перенес у цудовное володарство Твоего светла. Покорно молим Тебе, как Ты вызволивши это дитя от першородного врагу, учини его святыней Твоей величи и местом пребывания Духа Святого. Ради Христа, Пана нашего. Нехай обороняет Тебе моц Христа Збавца, и Ты живей володарить на веки вечные. Аминь. Молимся, дорогие братья и сестры, как Пан Бог всемогутно дарует это дитя новым життям з воды и Духа Святого. Праз таямницу гэтай асвечанай вады спашлі ласку духовнага адраджэння Тваёй судзе Эвеліне, якую ў веры Касцёла Ты паклікаў да хросту, каб яна мела жыццё вечнае. Праз Христа, Пана нашага. Аминь. Дорогие батьки и хростные, смешанное вами дитя, отрывая их дар Божьей любови, новое життя з воды и Духа Святого. Старайтесь выховывать его у веры так, как это Божское життя было заховано от заразы греху и могло неоспыдно узрастать в вашем дитяти. Коли ж вы керованы вашей верой, готовы принять на себе этот обовязок, то згадуючи свою власну хрост, одрачитеся от греху и вызнаете веру в Иисуса Христа, бо это вера Костёла, який приймає хрост ваше дитя. Ми питаючи батьків, хростних і всіх присутних, чи виракаєтеся греху, як жити у свободі дітей Божих? Чи виракаєтеся усього, що веде до зла, як грех не панував над вами? Чи виракаєтеся от сатани, головної причини греху? Чи вірите у Бога Отця Всемогутного, Створителя неба и земли? Чи вірите у Єсуса Христа, Сина Його Одиного, Пана нашого, народженого з Деви Марії, замученого і похованого, який у вас хрост з померлих і сидить праворуч Отця? Чи вірите у Духа Святого, Святий Костел католицький, єдність святих, отпущення грехов, у воскрешення тіла и життя вечное? Это наша вера. Это вера Костела вызнавать, какую наш Бога в Иисусе Христе, Пану нашим. Чи хочете, как Эвелина приняла хрост у веры Костела, якую мы только что разом с вами вызнаем? Эвелина,
Я Тебе хрещу у ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Хвала Отцу і Сину, і Духу Святому, як була спрадвеку, тепер і завсёды, і на віки вічні. Амин. Усемогутний Бог, Отець нашого Пана Єсуса Христа, який визволив Тебе від греху і одрадив з води Духа Святого. Він сам намощає Тебе Христом збавлення, как и долученная до его народа пробывала у Христе святару пророку и молодару на життя вечное. Амин. Эвелина, ты стала новым створением и опранулась у Христа. Хай белое оденье будет для Тебе знаком годности Божьего дитяти. Здравовою слово и прикладу близких, неси незаблуджений у життя вечное. Амин. Прийміть святло Христа. Вам, батьки і хресні, довіряється підтримувати це святло. Щоб ваше дитя, освітлене Христом, завжди поводило себе як дитя святла і, триваючи у віру, могло вийти на зустріч приходячому Пану, які разом з усіми святими у небі. Ви охрещені у Христі, у Христа пранулися. Аллилуйя, аллилуйя. Спів наш дорогой. Номер 193. Боже наш Отче, ты святые сакраменты, здешняешь справу избавления. Учеников наше служение было водным охвян, якую мы Тебе складаем, раз Христа, Пана нашего. Amen. Pan z Wami I z duchem Bogu serce. Uznosim ich do Pana. Подякуем Пану Богу нашему. Godna гэта i sprawiedliwa. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, што Ты, Ойче всемагутны, вечны Божа, праз Христа нашага Пана. Вязитася до грешного чоловіцтва, народився з Панни Марії, про свою муку на крижі визволив нас від вічної смерті, а про своє з мертвих повстання дав нам вічне життя.
A mu z aniołami i archaniołami, z усіми świętymi, my obwieszczajem Твою chwałу, razem z nimi usklikaючи. Святий, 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 Пан Бог всемогутний, небо и земля, полная хвалы Твоей, Осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит в имя Пана. Осанна на вышинях. Zaprawdy Boża, Ty święty, Krynica wszelaka świata, si tam ujedność z усім Kościołem w pierwszy dzień tygodnia, kiedy Jezus Chrystus воскрес из послания апостола Духа Świętego, raz Chrysta prosi Ciebie, uściemały Boża. Na świecie wypowiadają sobie Ducha Twojego, który staje się dla nas, dziełamy krwią naszego Pana, Jezusa Chrysta. I On, kiedy dobrowolnie wydał siebie na muki, udział chleb i podzięku Tobie składający, łamał i rozdawał swoim uczniom, кажучи: Берите i jeszcie z tego uście, bo to jest ciało moje, jakie za was będzie wydane. Podobnym czynem po wieczerzy wziął kielich, znów Tobie podzięku składający, podał swoim uczniom, кажучи: Берите i pijcie z jego uście, bo to jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapowietu, jaka za was i za mnogich będzie prolita w dziele odpuszczenia grzechów. Wy to czynicie na moją pamięć. Это великая таємниця віри. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего Христа в хвале. Wspominając śmierć naszego powstania Twojego Syna, mówię Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia, dziękuję, że uczynił nas godnymi стоять перед Тобою служителем. Покорно молим Ciebie, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Święty собрал ładno. Pamiętaj, Panie, про Kościół Twój rozsiejny po всім świecie. Doskonale mu любові razem z Papą naszym Franciszkiem, biskupem naszym Tadeuszem i усім духовенством. Pamiętaj tak samo про братов сестер наших и апостолів, надей на воскрешение и про всіх, хто в Твоей ласce дошел за наш світ. Дозволь убачить światło обличчя Twojego. Prosím Ciebie, zmiłuj się nad усіми нами, aby zasłużyli udziału życi wiecznym, u jedności z Najświętejszej Bogorodicy Panny Maryi, z świętym Józefem i Abrahamem, z świętymi apostolami i всіми świętymi, jakie z wieku podobali się Tobie, aby z nimi i my chwalili i prosławiali Ciebie, przez Syna Twojego, Jezusa Chrysta. Jas Chrystus, Chrystom i u Chryście, Tobie Boże Ojcze Всемогутny, u jedności Ducha Świętego, usia poszana i chwała, raz usie wieki wieczne. Nowochrzczona Ewelina będzie nazywać Pana Boga swoim Ojcem. Tam od jej imię modlimy się, jak nas nauczył Jezus Chrystus. Ojcze nasz, который есть в небе, святится имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня,
и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, ale zbaw nas od złego. Просим Ciebie, Panie, zbaw nas od wszego zła. Łaskawa uspokoił dni nasze, by pomagał nam miłosierności Twojej. Jak my byli zawsze wolni, aby prawu zachowali światła niespokoju, czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego, Jezusa Chrysta. Твое володарство и моц и хвала навеки. Panie Jezu Chryste, Ty сказал апостолам Твоим «Супокой, как и дали вам, спокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, на веру Костела Твоего. И будь ласкавы, згодно с Твоей волей, а даруй Тебе супокоенную едность. И живешь и владаешь на веки вечные. Amen. Супокой Пана, нехай завсюди буде з Вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Ktoś nabiera na siebie grzechy świat, благословенные покликанные на вечеру Ягоную. Пане, я не варты, как Ты вошел до меня, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Благослови душа моя Пана и уше нутро мое, имя Его святое. Номер 23. Приходим двери,
живіть нас свята, як вяра, яку ви славі прийняли. Как назавжди з'єднані з тобою у любові, ми приносили плоди, які зостаються навіки. Раз Христа, Пана нашого. Дорогі, я щиро дякую за спортивну молитву, за Євхаристію, за тих, хто прибирає каплицю, за знахирування, дякую, що більше оказуємо допомогу в минулому тижні і за архаїчну дану набудову нашого парафіального костьола, нехай добрий Бог щиро знагородить. На тижню літургії 2 липня, у вівторок, урочистость Найсвятейшої Панни Марії Буславської, Трахунки Місько-Могилівської архідієцезії. Читаем, что в нашей каплице в литургии о 19 године. Это в соседней парафии, Матери Божией Буславской, отпускная урочистость, у их урочистая имша о 18 године. У середу 3 липня свята Святого Тамаша, апостола. Как и так само преподают в первый четверг месяца, молимся покликание на службу Божией, первую пятницу месяца перепрошаем сердце Иисуса за такие дневаги. Читаем шаблю только о 19 године. Додатково ще о 12 неділі було початок урочистості Гуса. І перша субота місяця молимося далі загального серця Панни Марії. Першу неділю місяця о 12 годині мша у інтенції живого рожанця нашої парафії. Інтенція на новий місяць буде подадена в наступну неділю, поки що молимося у той інтенції, яка була подадена на червень. У закритій можна записувати статті і молодь на катехезу в наступному навчальний год, так само на канікули з Богом, які пройдуть у жнивні у нашій парафії 25 жнивня. Уже некоторые пилигримки вырушили в Буцлав, завтра вырушая низкая первая пилигримка, а в 8 године Святого катедри і потім початок пилигримки. Ті, хто ще, може, не записався, хотів би почти, то ще така можливість ще не записатися. А вообще, те, кто записался, вчера не был на организационной сестре, что прошу, как-то меня подошли у закрытию почти святой имши. Плануется так само пилигримка автобусная, в пятницу, в субботу, в пятницу выезд о 18 године из Матушевича. А это правда еще, кто записывался, будем конкретно поведомлять. Семейная пилигримка. Уже 5-й раз юбилейный организовывается с полкой экип Нотр-Дам, с полкой Матери Божией, духом служебской духовности. Эта пилигримка трвает один день, в пятницу, 15 километров идется. Заправды семьи идут с детками, немовлятками, есть перепынок на обед, для детей есть программа. И вот такий день такого спокойного пилигримования, молитвы для Матери Божией Буцлавской. И кто-то хотел бы еще записаться на эту пилигримку, а видно, что это заохочує, справді шмат сім'ї удільничає, і ця пилигримка завжди добре подрихтована, і так варто її пройти, то можна записатися на сайті n.o.by, сайт суполки Матері Божией. Коли хтось не ведає дати, то можна так само показати, можна вивести за Христу. Кожний авторок у каплиці відбувається набоженство про заступник святого Антонія Падуанського, а кожну святу запрошує набоженство та святого Юзефа. Всім юбілятам і іменинникам надходячи гатиння славяної пожаданні, здоров'я, спокою в ваших серцях і щедрих та самошнотливих Божих ласков. Вам, дорогие батьки и хостные, ожидаем отказности, поручения перед Богом, как что вам взяли на себе воеводно выполнили, так Божие благословение вам в этом помогает. Примите Божие благословение. Пан с вами. И с Духом Твоим. Хай вас благословляє Бог Всемогутній, Отец и Сын, и Дух Святый. Аминь. Идите в супокой Христа. Дякуємо Пану Богу. Святий Архангеле Михайло, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і вас від злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю, бойся
сатана і інших злих духов, які на звуку душ своїх в світі. Амінь. Najświętейшее серце Єзуса, Змилуйся над нами, беззарадне серце Марії, будь нашим святий порятунком. Архангеле Михайле, Молися за нас,